Дорогі бджільницькі друзі з усього світу, від імені усіх українських бджолярів запрошую вас до нашого медового краю. Спільними зусиллями Братства бджолярів України, Спілки пасічників України та цілого ряду інших об'єднань, установ та партнерських організацій ми створили об'єднаний організаційний комітет та підготували офіційну заявку з тим, щоб 43-й Міжнародний конгрес Апімондії в 2013 році вперше в історії відбувся в столиці України, місті Києві. Рішення про подання заявки на проведення Конгресу Апімондії 2013 було прийнято нами у вересні 2007 року на Конгресі у Мельбурні. Україна тоді отримала 8 нагород – 4 золоті та 4 бронзові. Зокрема, золотої медалі Апімондії було удостоєно український мед з білої акації, традиційне українське медове вино, наш виставковий стенд та колекцію марок. А мене було обрано медовою королевою Апімондії 2007. Загалом, за кількістю нагород, Україна посіла друге місце, поступившись тільки господарям Конгресу – австралійцям. Тоді ж, на заключному засіданні Генеральної асамблеї Апімондії, ми вперше офіційно оголосили про намір змагатися за право проведення 43-го Конгресу в Україні. Повернувшись на батьківщину, ми були приємно вражені всебічною підтримкою цієї ідеї, яку ми зустріли. Усі, від найвищих державних установ до простих бджолярів, були раді запропонувати нам свою посильну допомогу і участь. Тепер ми впевнені, що зможемо не просто провести Конгрес Апімондії 2013 в Україні на найвищому рівні, але й зробити його справді особливим, незабутнім для бджолярів усього світу. Сьогодні Україна має всі підстави називатися європейським медовим краєм. Річне валове виробництво меду у нас сягає 75 тисяч тонн. У галузі задіяно понад 400 тисяч бджолярів, що працюють з 3,5 мільйонами бджолосімей. Ці показники роблять Україну найбільшою бджільницькою країною Європи та однією з п'ятірки найбільших у світі. Завдяки найбільшій в Європі території та різноманітності традицій багатонаціонального краю, українське бджільництво дуже різноманітне, характерне відмінністю традицій та технологій у різних регіонах країни. Філософія особливої місії бджолярів глибоко вкорінена в український світогляд. З давніх часів бджільництво посідало в житті українців особливу роль, було і залишається чи не наймасовішим захопленням. Пасічник в українському селі був найшанованішою людиною – і лікарем, і мудрецем, і вчителем. І сьогодні важко знайти в Україні родину, де хоча б хтось із родичів не займався бджолами. Саме це підказало нам концепцію наукової конференції у рамках Конгресу «За межі вулика. Бджільництво та глобальні виклики». Ми пропонуємо науковій бджільницькій спільноті спробувати відповісти на питання, що може бджільництво зробити для вирішення ключових проблем, які постають сьогодні перед людством. Київ – наша столиця, стане місцем проведення 43-го Конгресу Апімондії через рік після того, як тут відбудеться фінал Чемпіонату Європи з футболу. Сьогодні в рамках підготовки до цього масштабного заходу ведуться активні роботи з розбудови та реконструкції транспортної, готельної та туристичної інфраструктури Києва. Зокрема, до 2012 року включно заплановано введення в експлуатацію 38 нових готелів, створення та реконструкція понад 50 культурно-мистецьких об'єктів, в тому числі одного з найбільших музейних комплексів світу – «Мистецький арсенал». Розширення існуючих та побудова нового терміналу аеропорту, відкриття 14 нових станцій метро. Гості Апімондії 2013 в повній мірі будуть насолоджуватися всіма вигодами повністю оновленої столиці України, на які буде витрачено понад 16 мільярдів євро. При всьому вищепереліченому, будучи одною з найбільших бджільницьких країн світу, з багатою різноманітною культурою бджільництва, розвинутою науковою та виробничою інфраструктурою галузі,
Україна досі залишається terra incognita для більшості світової спільноти. Я переконана, що прийшов час бджільницькому світові нарешті відкрити для себе цей європейський медовий край. Україна запрошує! Країна відрізняється тим, що над усе поважають бджільництво і, мабуть, тільки у нас називають бджолу Божою Камахою. А люди, які займаються пасічництвом, теж люди від Бога, як кажуть. У 1814 році Петро Іванович Прокопович вперше предложив рамкової вулики. І фактично в нього була перша європейська школа по бджільництву. З 1920 року в Україні працювала станція бджільництва. І ось в 89-му році було рішення організувати інститут бджільництва імені Петра Івановича Прокоповича. Завданням вивчити біологію бджолиної сім'ї, працювати потрібно було над породами бджіл, адже на Україні нав'язана була десь 50 років кавказька бджола, яка трошечки негативно вплинула на українських бджіл, оскільки вони привикли до українських бджоли до більш тривалої зими, а кавказькі до короткій. З участю інституту було створено 4 племзаводи. 3 по українській степовій породі і 1 племзавод якраз інституту бджільництва по карпатським бджолам. Наша задача була відновити різними методами генетичними і біотехнологічними українську породу бджіл. Інститут почав займатися питаннями апітерапії – це лікування продуктами бджільництва. Нами розроблено біля 30 препаратів, які підтримують імунну систему, є радіопротекторами. Галузь бджільництва, як ніде, являється спільна для всього земного шару. Бджола не знає кордонів. Бджолярі всього світу об'єдналися довкола такої організації Капімондія, яка проводить свої конгреси. Є європейська організація Апіславія, впливає на розвиток бджільниця світу. Ну і ми стали учасниками цих двох конгресів, організацій міжнародних. Я думаю, що спільними зусиллями ми зможемо досягти значних успіхів.
Хоча завжди за три панка за це сміття дати. Музиканти мої, заграйте мені. На нашому святі працюють інтерактивні майданчики. The Ukrainians are very keen to be the hosts for it in 2013. This big honey show today will be very good preparation for them. Ми є найсолодша нація у світі. І ми надіємося, що ми завоюємо своє почесне місце у світі і своєю продукцією. Мед – це роса Божа. І в давнину люди не споживали цукру. Вони завжди брали з собою в поля, брали мед, молоко, натуральні продукти. Акацієвий мед є на Херсонщині, на Миколаївщині, таврійський мед. Але найбільше багатство українських спільнот посічничих – це самі люди. Працьовиті, щирі, добрі люди. Тому що нас об'єднує любов до бджоли. Ми стали більш відкритими. Ми здалека бачимо один другого, ми знайомимося, ми знаємо, що відбувається в інших областях України. Ми їздимо в гості один до другого. Трудіться, як бджоли, як ми, працюємо разом, живемо дружно. Це настільки ніжна комашка, з якою не знаєш просто, як без неї жити. Кращого заняття, ніж бджоли, я в даний час собі і не уявляю. Ціле своє життя, мені вже 17 років, наші пасіці вже 20, я свого життя без пасіків, без бджіл просто уявити не можу. Мед в народі називають жидким золотом. Це не даром так сказано, це дійсно золото. Мед від кашлю, мед від болю, мед і змінить вашу долю. Мед закаціє діткам, мед із липи жіночкам, мед із гречки мужикам. Мед не сало, меду завжди буде мало. І українська держава, і бджільництво починає відроджуватися. Братство її відроджує. Я думаю, це дуже добре для всіх і пасічників, і для України теж. Богів, життя людей, життя предків. І ми маємо на наших хоругвах. Трошечки багато сонця, але ми його дуже любимо. І хай воно не ображається, що ми так кажемо. Тому що сонечко – це наш мед, сонечко – це наші бджоли. І безумовно, ми вдячні всім, хто прийшов сьогодні до нас на наше свято, розділити з нами цю радість і скуштувати нашої продукції. Thank you.